В Україні 9 на Інтері. Короткий підсумок головних новин ранку четверга. В студії Ольга Сас. Вітаю. Ранкове зведення зі сходу. Один український військовий поранений попередньої доби на Донбасі. Російські окупанти 11 разів атакували позиції армійців. Із кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї ворог накривав вогнем укріплення поблизу Красногорівки, Кримського, Славного та Новозванівки. Одного бойовика протягом доби знищено. Більше про ситуацію на передовій – Ірина Баглай. Глибше копаєш – довше живеш. Золоте правило піхоти. І хоча бійцям довелось прикласти чимало зусиль, ґрунт, глина, яка важко піддається лопаті, та армійці змогли звести цілий підземний лабіринт. Укриття зводили під обстрілами та ризик того вартував. Тепер мають надійний захист, навіть якщо ворог вдарить із важкого озброєння. Накат бревен, земля, накат бревен, мішки, потім земля. Днями гуркіт гусеничної важкої техніки бойовиків став дедалі гучнішим. Та й рух з боку окупованої Синуватої на передній край пожвавішав. Постоянно гул техніки, танки, слышимо звуки гусениць, дуже громко слышно, як вони їздять. Буває, оттуда і по нам стріляють, вся Синувата десь оттуда, з тої сторони, з танка стріляли. У бойовиків часто відбуваються ротації. Можливо, тому на цій ділянці фронту жодної доби без обстрілів. Положення таке, крепкий бой з використанням крупного этого самого вооружения. Начали они с крупнокалиберного пулемета. Прицільно і зухвало бойовики намагаються розібрати укріплення піхотинців. Прилетіло 14,5 ПТРД, працює ружьё. Конкретно б'ють в одне місце, от по габіонам. Там, де знаходимося ми. Таким вогнем намагаються заманити бійців і у пастку. Що, допустим, люди виходять на позиції, і вони визивають, щоб ми на позиції всі вийшли, і починають стріляти плотно. Під такий гуркіт ворожий снайпер маскує свій постріл. Під кулями опинився Олег. Боєць ані на мить не полишає свого спостережного поста. Від його пильного ока залежить безпека побратимів. Я корректирую цели, откуда, как наблюдатель, вижу, откуда идет огонь. Здесь все сделано так, чтобы военнослужащий нормально, там, безопасно нес службу. Щитом для бойовиків слугує це село. Щоправда, всі тутешні будинки вже давно порожні, адже за ними найманці звели свої вогневі позиції. Оттуда ведуть огонь постоянно, за домов, за деревні. Тобто, їх там є окопи, траншеї, нори, та бліндажі є. Донецька фільтрувальна станція – теж надійне прикриття для ворога. Наші військові не можуть придушити противника, не зачепивши її. Тож на вогонь у бік підприємства – сувора заборона. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Наступного тижня у Берліні відбудеться зустріч у нормандському форматі на рівні політичних директорів МЗС. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, головне питання для обговорення дипломатів – це розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Нині час і місце проведення перемов узгоджується, зазначив Клімкін. І наголосив, що Росія й далі свідомо блокує питання ведення миротворців на схід України. Україна і Велика Британія посилять співпрацю для протидії російської агресії. Про це йдеться у спільній заяві очільників Міністерств оборони двох держав. Англійці направлять до України військових, які тренуватимуть спецпідрозділи ЗСУ та морських піхотинців. А ще до нас прибуде багатоцільовий корабель гідрографічної розвідки британських ВМС. Також домовилися про співпрацю у сферах кібербезпеки та протидії гібридним загрозам. У Львові напередодні горіла обласна лікарня. Полум'я охопило дах будівлі. Евакуювали майже 300 пацієнтів. Там минулося без жертв, але збитки чималі. Докладніше наші кореспонденти. Зайнялося на даху над відділенням судинної хірургії. Коли прибули пожежники, вогонь охопив майже 200 квадратних метрів покрівлі. У цей час оперували пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Жодної операції не переривали, кажуть медики. Усе завершили як слід, а вже потім вивозили хворих. Ми були в операційній. Так, якраз побачили дим зверху. Ну і ми закінчили операцію. І все, і нас евакуювали. Петро тиждень тому переніс операцію. Зараз чекає рішення лікарів, куди переведуть. Чоловік був у палаті, коли почалася пожежа. Каже, медики діяли злагоджено, паніки не було. Пацієнти допомагали одне одному.
Не було страшно, тому що робилося все нормально. Хто може, я йду, я взяв того підвіз. Ну, тут якось наші люди, я наші люди. Зробили ми все, що могли. Вогнеастики використали всі. Позичили в сусідньому відділі, перекрили кисень, перекрили всю електрику. Все, що ми могли, ми зробили. Решту за пожежниками. Де саме загорілося і чому, наразі невідомо. Пожежі призначили найвищий рівень складності. Майже 100 вогнеборців прибули для гасіння. Через сильне задимлення вони працювали по черзі. Стіни, по стінах штукатурка і обшивка очеретяна. Вона вся на горищі там. Ну, от в тих приміщеннях, які на горищі. Тому приходиться її всіх розбирати. Керівництво лікарні не знає, чому зайнялося. Головний лікар пояснює, приміщенню понад 100 років, дах дерев'яний. Саме у цьому корпусі через реорганізацію лікарні ще не встигли обробити стіни вогнетривкою речовиною. Ми обробили вже всі корпуса вогнестійкою рідиною. Зараз мали проводити якраз в тому корпусі обробку. Виділені під це гроші були, але ми перетворювалися в комунальне комерційне підприємство. Наші всі рахунки були закриті, ми не могли перерахувати гроші. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підпал». Адміністрація лікарні підраховує збитки. Даніл Снісарп, телеканал «Інтер». В Одесі на складі однієї з компаній поштових перевезень виявили майже 5 тисяч літрів підробного алкоголю. Серед напоїв був фальшивий коньяк, горілка та вино. Усього на півмільйона гривень. До адресата відправлення не доїхало, завадили прикордонники спільно з податківцями. Хто вислав поштою 5 тисяч літрів фальсифікату, встановлюють правоохоронці. А у Києві викрили групу наркоторгівців, які збували психотропи великими партіями. Під час обшуку в них вилучили кілька тисяч пігулок екстазі та ЛСД на майже мільйон гривень. Також ділки мали в арсеналі 2 пістолети, рушницю та патрони. Затриманим загрожує до 12 років позбавлення волі. Національна поліція України спільно з Інтерполом викрили міжнародне угруповання, яке пограбувало банки в 7 країнах світу. Його ватажками були 3 вихідців з України з американським громадянством. За підробними документами, зловмисники оформлювали сейф у банку, потім таємно туди проникали, зламували решту комірок, викрадали золото, коштовності та готівку. До пограбувань залучали земляків – жителів Києва, Одеси та Донецька. Лише в українській столиці банда спустошила сейфи в 14 фінустановах. Зуміли збагатитися на 5 мільйонів доларів США, понад 8 мільйонів гривень, 25 тисяч фунтів стерлінгів, 500 тисяч євро, інша іноземна валюта, а також золоті злитки, колекційний крам та інше. Все поцуплене добро зловмисниками використовувалося виключно в особистих цілях. Це придбання нерухомості, дорогих автомобілів. Журналісти та відомі телеведучі напередодні влаштували в Києві доброчинний концерт. Своїми піснями медійники намагалися зібрати кошти на обладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Побувала там і моя колега Юлія Касян. Допомагати столичному центру дитячої кардіохірургії українські медійники взялися ще 5 років тому. Спочатку влаштовували благодійні аукціони, а потім з'явилася ідея проводити спільні пісенні концерти. На них журналісти збирають гроші, щоб допомогти центру оновити медичне обладнання. Всі операції в нашому центрі проводяться абсолютно безплатно. В ході цього концерту, по крайній мірі, обіцяють збирати гроші на закупку дорогущого стернотома, который поможет нам, первое, безопасно, а второе, очень атравматично, то есть не делая дополнительной травмы, проводить разрез, ну и достигать полости сердца гораздо быстрее, безопасней и с минимальными побочными явлениями. За тематикою концерту журналісти виконували пісні, які в дитинстві чули від своїх матусь. Репертуар обирали самостійно. За лаштунками медійники розповідають, хоч і звикли до публічності, та перед виходом на сцену хвилюються. Сцена – це велика відповідальність. І коли ти виходиш на сцену, ти маєш, ну, принаймні, мати голос, хоч трохи. Ну, а по-друге, відчувати себе на сцені доволі вільно. Коли я працювала журналістом, я працювала на камеру, я вмикалася, і я вважала, що, ну, а що такого на сцені? Такого, чого немає під час журналістської роботи. Але це виявилось зовсім не так.
сцена – це зовсім інше. Разом з журналістами до доброчинного заходу долучилася і творча малеча. Ми граємо для больних діток, щоб у них не боліли сердечки. Да, а музика йде з нотів, і там виходить… Образовується, що дітки понемножку виздоравлюють. Для одних концерт виявився справжнім вокальним дебютом. Інші ж виходять на сцену вже третій рік поспіль. Один із таких – Олег Панюта. Ведучий розповідає, співати полюбляє змалечку. А для цьогорічного виступу не полінувався навіть самотужки перекласти пісню з французької. Якщо на першому концерті нас було не так багато, зараз, сьогодні я дивився 25 позицій виконавців. Дійсно тішить, тому що багато людей, багато журналістів, колег хочуть доєднатися до цієї прекрасної ініціативи. Загалом треба зібрати близько півмільйона гривень. Гроші журналісти сподіваються отримати не лише від продажу квитків на концерт, а ще й від інших спонсорів, які довідаються про потребу медичного центру завдяки медіапідтримці. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Одна людина загинула, ще шестеро постраждали внаслідок аварії на Бруклінському мосту в Нью-Йорку. На одній зі смуг зіткнулися, а потім спалахнули три легковики та пікап. Рух перекрили на кілька годин. Пасажири громадського транспорту і таксі були змушені вийти і перетинати міст пішки. За інформацією місцевих ЗМІ, на момент аварії дорога була вкрай завантажена. Люди поспішали додому перед Днем подяки. Іспанія саботує Брекзит. Країна заявила, що не підтримує угоди про вихід Британії з ЄС. Що не до вподоби Мадриду і чим це загрожує Лондону? В матеріалі Світлани Чернецької. Сильніші в Європі, написано на плакаті. Це Гібралтар, заморська територія Великої Британії. Тут теж голосували на референдумі щодо Брекзиту. І 96% місцевих жителів захотіли залишитися в Євросоюзі. Але оскільки більшість британців проголосували за вихід, Гібралтару теж доведеться попрощатися з Європою. Мова йде про територію площею всього 7 квадратних кілометрів з населенням 33 тисячі людей. До завоювання Британією у 18 столітті Гібралтар був частиною Іспанії, і Мадрид досі оскаржує його приналежність. Іспанія вважає, що має право впливати на долю Гібралтару, тож обіцяє заблокувати угоду, якщо Мадрид не запросять на переговори щодо Брекзиту. Гібралтар не належить Великій Британії, його представляє Велика Британія, але він їй не належить. Отже, ми вважаємо, що його майбутнє має вирішувати не Лондон та Брюссель, а Лондон та Мадрид. І якщо такі перемовини не гарантуються у тексті угоди щодо Брекзиту, нашому проєвропейському уряду доведеться голосувати проти такої угоди. У Лондоні запевнили, не проти участі Іспанії в переговорах щодо Брекзиту. Але дороги назад немає, і Гібралтару доведеться покинути ЄС, як і усій Британії. Ми абсолютно непохитні у нашій підтримці Гібралтару, його народу та економіки. І ми завжди вважали, що Гібралтар враховано у наших переговорах щодо виходу. Ми хочемо угоду, яка працюватиме для всієї британської сім'ї, і це стосується також Гібралтару. У Брюсселі сподіваються до кінця тижня владнати усі непорозуміння, адже вже в неділю зустрінуться лідери європейських країн, щоб узгодити умови розлучення Британії та ЄС. Я поки не можу сказати точно, як вирішити претензії Іспанії, але сподіваюся, що це питання буде закрито до неділі. Ми знаємо, наскільки складні дискусії щодо угоди з Брекзиту в самій Британії, але Німеччина проголосує за цей документ. Крім Іспанії, жодна інша країна не висловлювала протесту проти умов розриву між Лондоном та Брюсселем. Втім, одного Мадрида вистачить, щоб цілком заблокувати процес Брекзиту. Для погодження угоди щодо виходу Британії з ЄС не потрібне одноголосне рішення всіх країн Євросоюзу. Вистачить кваліфікованої більшості, це 72%. Але у цьому питанні Брюссель надав Іспанії право вето. І Мадрид радо ним скористається, якщо його умови не виконають. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Варшаві тестують бруківку, яка допомагає очищувати повітря від небезпечних автомобільних викидів. Нове покриття поклали на невеликій території в центрі польської столиці, але розробники вже зафіксували перші позитивні результати. Як працює дивобетон? Далі в сюжеті.
На вигляд це звичайна бруківка, але саме вона допомагає зменшити забруднення повітря в одному з найбільш забруднених районів польської столиці. Бетон, із якого виготовлена тротуарна плитка, екологічний і сприяє розпаду небезпечних автомобільних викидів. Сам процес, кажуть науковці, схожий до фотосинтезу, адже відбувається під дією сонця. Під ультрафіолетовими променями небезпечні оксиди азоту перетворюються на розчинні солі, які потім можна просто змити з поверхні бетону. Усе завдяки спеціальному складнику, який міститься в цементі. Це діоксид титану, він і запускає весь процес. За декілька місяців тестування в середмісті Варшави екологічний бетон покращив якість повітря на 30%. В ідеальних лабораторних умовах показники ще вищі – 70%. До того, що забрудненіше середовище, то краще працює бетон, кажуть розробники. Чим довше небезпечні речовини контактуватимуть з цементом, тим ефективнішим буде процес. Саме тому краще застосовувати речовину в інтенсивно забудованих районах, де вентиляція та доступ до свіжого повітря обмежені. Це найкращі умови для бетону. Незважаючи на позитивні результати, місцеві екоактивісти скептично ставляться до винаходу. Кажуть, оксиди азоту, які ліквідує бруківка, не єдина небезпека від автівок. Пам'ятаємо, що машина – це двотонна купа металу на колесах. Її викиди – лише частина всього забруднення на дорогах. Через стирання шин та гальмування, наприклад, утворюється пил. До того ж, кожне авто підіймає в повітря пил з узбіччя. І цим лише збільшує забруднення. Та все одно бруківкою планують покрити більше території міста, а в сусідніх офісах установити вимірювальні прилади, які щодня перевірятимуть рівень забруднення. У Польщі якраз особливо активно намагаються розв'язати проблему неякісного повітря. За даними Європейської агенції довкілля, за екологічними показниками країна посідає друге місце в ЄС після Болгарії. До того ж, 33 із 50 найзабрудненіших територій ЄС припадають саме на Польщу. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. Художня виставка, присвячена Майклові Джексону, відкриється у Парижі. На полотнах зображений король поп-музики в різних образах. Серед експонатів – як роботи іменитих Енді Ворхола і Кіта Гарінга, так і картини звичайних фанатів музиканта. До цього зібрання з великим успіхом показували в Національній портретній галереї Лондона. У французькій столиці куратори виставки теж сподіваються на аншлаг. Третина відвідувачів виставки в Лондоні ніколи до цього не були в нашій галереї. Також третина гостей були молодшими за 24 роки. Це та аудиторія, за яку борються всі музеї. Ці люди масово прийшли на виставку, і я впевнений, так само буде й у Парижі. Британські королівські сади Kew Gardens засяяли різдвяними вогнями. Міріади різнокольорових ліхтариків освітили двокілометровий маршрут. Святкову ілюмінацію тут облаштовують шостий рік поспіль. Але, за словами керівництва, цьогоріч над оздобленням попрацювали як ніколи. Для глядачів цю феєрію природи і світла урочисто відкриють сьогодні увечері. Насолодитися казковою атмосферою можна буде до 5 січня. На цьому у мене всі новини. Попереду обов'язково буде гарний день. Сяйте зсередини і радуйте тих, хто поруч. І обов'язково приходьте на зустріч о 12:00. У цій студії для вас працюватиме Олександра Васильченко.